Не стояли під натиском стихії. В Канаді, в провінції Альберті, згоріло поселення нафтовиків. З вогнем там боролися до останнього. Ось кадри з епіцентру лиха. Їх зафільмували в селищі Норалті. Поки що пожежникам вдається відстояти цей пункт. До пня згоріло сусіднє поселення Black Sands. Тамтешніх завчасно евакуювали. Новий знімок пожежі з космосу опублікувала НАСА. Два вогняні вали на величезній швидкості захоплюють нові землі. Минулої доби вогонь поширився на 70 тисяч гектарів. Попереду вогнеборців головна битва. Полум'я вирує за 15 кілометрів від стратегічних об'єктів нафтопереробних заводів. Рятувальники щосили намагаються не підпустити вогню до цистерн.